щодо об'єднання територіальних громад. Також дякую за це запитання. І що я дуже просив би, щоб ми донесли з самого верху до самого низу. Закон називається про добровільне об'єднання. Не про примусове, не про з-під палки, а виключно про добровільне об'єднання громад. Саме тому разом з президентом України ми прийняли рішення на наступному тижні провести відповідне зібрання представників місцевих громад і територій для того, щоб чітко роз'яснити, яким чином повинно відбуватися оце добровільне об'єднання громадян. Ми проведемо це зібрання на наступну п'ятницю, і я переговорю з президентом країни, щоб запросити також народних депутатів України, щоб це була наша спільна адміністративна реформа, добровільна реформа, яка передбачає дійсно концентрацію додаткових ресурсів у відповідних територіальних громадах, надання додаткових повноважень.